У Туреччині тривають рятувально-пошукові роботи в районі аварії судна «Волгобалт» 214, яке затонуло біля берегів провінції Самсун. Наразі відомо, що берегова охорона виявила тіла трьох із чотирьох громадян України, що загинуло внаслідок катастрофи. Одного з них уже вдалося підняти з води. Загалом трагедія забрала життя шістьох осіб. Четверо з них були громадянами України та двоє – Азербайджану. Ще сім постраждалих – всі українці. Наразі їх шпиталізовано. Їхній стан задовільний. Судно затонуло напередодні біля узбережжя Туреччини. Воно вийшло з російського порту Азов у напрямку турецького порту Самсун. Сигнал про допомогу надійшов, коли суховантаж був за 150 кілометрів від узбережжя. За попередніми даними, судно розламалося від удару хвилі. Воно перевозило понад 3 тисячі тонн вугілля. Екіпаж складався з двох азербайджанців і 11 українців. До пошуково-рятувальної операції було залучено два судна, літак і два вертольоти. «Волгобалт-214» є фігурантом так званого «Кримського списку», оскільки це судно заходило в окуповані порти півострова. Подібні суховантажні судна належать до класу «Річка-море». Вони призначені для перевезення вугілля, руди, щебеню, зерна тощо. Уряд Великої Британії не збирається переносити вихід із Європейського Союзу, хоча місцеві ЗМІ повідомляли про таку можливість. Про це заявив міністр із питань Брекзит Стівен Барклі. Нещодавно британський міністр зовнішньої торгівлі Ліам Фокс оцінив як 50 на 50 шанси на те, що парламент зупинить процес Брекзиту. Фокс, який є прихильником виходу Великої Британії з Європейського Союзу, зазначив, що не впевнений у підтримці парламентом урядового плану Брекзит. Нагадаємо, що голосування щодо цього призначене на 14 січня. Воно мало відбутися ще 11 грудня, однак напередодні розгляду угоди парламентом уряд Терези Мей переніс його. Більшість членів парламенту не влаштовують умови Брекзиту, інші виступають проти виходу з ЄС і закликають до повторного референдуму. Офіційно призначена дата виходу Британії з ЄС – 29 березня 2019 року. Цей берлінський супермаркет не схожий на інші магазини. Тут продають овочі, фрукти та інші продукти, призначені для викидання. На думку власника супермаркету, усе це ще цілком придатне для вживання. Хотя продукты просрочены, но они неплохие. Нужно больше доверять своим чувствам, открывать йогурты или что-то другое, нюхать их и осматривать. После истечения срока годности они все еще хорошие несколько дней, недель или даже несколько лет. Щорічно в Німеччині викидають понад 18 мільйонів тонн продуктів. Згідно з дослідженням Всесвітнього фонду дикої природи, 20% продовольчих відходів потрапляє на смітник, не дійшовши до покупців. Власник супермаркету скуповує прострочені продукти на центральному ринку Берліна у великих магазинах і ресторанах. Иногда мы выбрасываем тонны продуктов. Этого не избежать. Клиенты возвращают продукты, которые не продали, и мы их выбрасываем. На цінниках у супермаркеті написано, що в продуктів закінчився термін придатності. Ціна дешевша від звичайної на 30-80%. Асортимент завжди різний. Я прихожу сюда 2-3 рази в неделю, чтобы купить еду. Для меня важнее уменьшить количество отходов, чем иметь возможность всегда покупать то, что хочется. Перший супермаркет із простроченими продуктами відкрився в Берліні у 2017 році. Тепер у столиці працює вже 4 таких магазини. Щодня в них приходять понад 1200 покупців. Попри велику кількість гаджетів, на виставці споживчої електроніки CES у Лас-Вегасі цього року спостерігається менше учасників із Китаю. Причина – у торговому конфлікті. Крім того, у США дедалі більше стурбовані тим, що китайські фірми загрожують їхній національній безпеці. Минулого року керівник китайського телекомунікаційного гіганта Huawei був одним із головних доповідачів на CES. Однак пізніше фінансового директора компанії заарештували в Канаді на прохання США. Тепер вона очікує екстрадиції. Цього разу в Лас-Вегасі жоден із керівників китайських фірм не буде виступати з промовою. Також компанії з КНР орендували на 20% менше стендів, ніж у 2018-му. Втім, вони досі становлять понад чверть із 4,5 тисяч учасників виставки. Більше тільки Сполучених Штатів. Китайський виробник електрокарів Byton презентував те, що він називає найбільшим інтуїтивним автомобільним інтерфейсом у світі. Если посмотреть на Apple, вся продукция компании производится в Китае, но это также международная компания. В будущем будут взлеты и падения, но в конце концов все заинтересованные стороны заключат правильные соглашения, чтобы мировая торговля продолжалась. В противном случае потеряют все.
США ввели багатомільярдні мита на імпорт китайських товарів. Китай відповів тим самим. Дональд Трамп обіцяє нові тарифи, які загрожують зробити такі гаджети, як айфони, дорожчими. Вони також будуть спрямовані на галузі, у яких Китай сподівається вийти в лідери. Це, наприклад, робототехніка і штучний інтелект. Многие американские компании сказали, что уже адаптировали производство. Они переехали из Китая в соседние страны. Они также налаживают сети поставок. Звичайно, величезна кількість китайських підприємців, як і раніше, хоче показати свої інновації на СЕС. Китай вложил много денег в 5G и искусственный интеллект. Он хочет быть здесь в центре внимания. Вот почему здесь присутствует столько китайских компаний. СЕС-2019, найбільша у світі виставка технологій, триватиме до 11 січня. Як очікується, її відвідає понад 180 тисяч осіб.